У Рівному понад 70% рівнян обрали свого сімейного лікаря. Про це та, зокрема, як відбулося виконання заходів міської програми здоров'я рівнян у 2018 році, звітували на черговому засіданні виконавчого комітету. Медична допомога населенню надається у нас в 9 закладах охорони здоров'я. Всі пам'ятаємо, що минулого року всі ці заклади завдяки депутатам були перетворені вже в комунальні некомерційні підприємства. Це якби основна умова для реформування цієї нашої галузі. Так? І первинка вже в нас запрацювала. Тобто три центри ПМСД заключили угоди з Національною службою здоров'я і вже почали фінансуватися по-новому. Тобто гроші пішли за пацієнтом. Також прозвітувались і представники соцзахисту. За минулий рік до управління праці та соціального захисту зверталось чимало рівнян, у тому числі і зі скаргами. У більшості випадках звернення стосувалось матеріальної допомоги та субсидії. Обумовлено звернень багато тим, що в минулому році протягом року правила гри мінялися 4 рази. 4 рази зносили зміни до постанови. На опалювальний період постанова була прийнята 17 жовтня, хоча вже опалювальний, опублікована 27 жовтня, а програмний продукт прийшов аж 17 листопада. А ми за жовтень прийняли майже 7 тисяч звернень. Відповідно, вони лежали, чекали, поки почнеться. Очільниця управління соцзахисту розповіла й про останні новини впровадження монетизації субсидій. Ми будемо всі субсидії, які призначені з жовтня, по січень місяць, бо ми ще зараз продовжуємо призначати, воно йде на підприємство. За лютий воно в грошовому виразі буде виплачено всім пенсіонерам на рахунки, всім решта на Ощадбанк, де будуть відкриватися окремі рахунки. Програмний продукт, тільки перший варіант прийшов, поки що воно ще дуже важко зрозуміти, як воно буде, але раніше закриваємо місяць 20-го числа, тобто все, що призначимо до 20-го, передаємо на Київ, з тим, щоб до 25-го числа, коли будуть друкувати відомості на пенсії, щоб вже туди пішла субсидія. Разом з тим, на розгляд було висунуто питання щодо організації ярмарки, яка передбачає продовження зазначеного терміну дії на 1 рік. Проте присутня на виконкомі депутат міської ради висловила свої застереження стосовно цього. Не підтримуйте оцей ярмарок, запропонуйте облаштувати нормальну торгівлю всередину ринку. Чому мають страждати люди, які живуть в сусідніх будинках? Вони не можуть не відпочивати нормально, не спати. Не їсти, ну люди просто доведені до відчаю. І сьогодні мала з ними розмову, і вони кажуть, ми вже просто не маємо надії на те, що там коли-небудь наведеться порядок. Тому вони навіть і сьогодні не хотіли сюди йти. За словами міського голови Володимира Хомка, подібна ситуація і у містах-сусідах. Тому дане питання було одноголосно підтримано, а термін продовжено. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин.